34-му каналі у студії Лейла Абасова. Події середи в деталях від наших журналістів. Один загиблий та п'ятеро поранених. У Марганці в руках у чоловіка розірвалась граната. У Дніпрі понад 300 сімей більше доби сидять без світла та гарячої води. Цілий будинок не струмили через декількох боржників. Дві війни – Україна одна. У музеї АТО відбулася акція, присвячена воїнам-захисникам Другої світової війни. З осколком у скроні найтяжче постраждало через вибух гранати в Марганці доправили до лікарні Мечникова. Подія сталася вчора в спальному районі міста. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранених. В якому стані потерпілі та яку версію розглядають правоохоронці, розкаже Анастасія Катаєва. Вибух пролунав у спальному районі міста близько 16-ї години. Очевидці стверджують, почули гучний звук, аж потім побачили багато диму. Димова куча, жінка якось почала щось крутитися, у неї було видно, що щось сухо тече. Потім вона відійшла ближче к клумбі. І ухом ця сторона повністю покраснела. Внаслідок вибуху один чоловік загинув, ще п'ятеро людей поранені. Найтяжчу постраждалу з Марганця швидкою доставили до реанімації у Мечникова. Жінка розповідає, йшла до магазину, як раптом стався вибух. Одразу втратила свідомість. Зарепіла, а потім там моя спина вже гаряча, потім коліна тропила, нічого не знаю. У жінки численні осколкові поранення грудної клітини, ніг та голови. Обработали всі рани, один осколок стоїть опасно, в околоушній області, возле віска. І нейрохірурги в даний момент думають, які дальніші операції необхідно провести. Наразі в поліції розглядають версію, що в інциденті винен приятель загиблого. Він також серед постраждалих. Має судимість за зберігання зброї. За словами очевидців, на момент вибуху вони разом із загиблим були у нетверезому стані. Проведений обшук у приятеля загиблого, місцевого мешканця, йому 42 роки. Під час цього обшуку у помешканні була вилучена граната РГД-5. Ця особа процесуально затримана в порядку статті 208. Зараз він знаходиться у лікарні під конвоєм. Ми з ним ще не спілкувалися, він знаходився у неконтактному стані у зв'язку з пораненнями та контузією. Також серед постраждалих і співробітник поліції. На момент вибуху він опитував свідків за іншою справою. На місці знаходились сотрудники ГРПП, які опрашували гражданського чоловіка по одному з матеріалів, який був внесений до єдиного обліку. В це час прозвучав взрив. Ранення отримав один із сотрудників ГРПП, який знаходився на відстані десь 15-20 метрів. Осколочне ранення лівої ноги. Всі обставини події встановлюють правоохоронці. Наразі опрацьовують відео з камер спостереження. І просять, якщо ви маєте якусь інформацію щодо вибуху, звертайтеся до поліції. Анастасія Катаєва, Денис Касьянов. Деталі. Дві війни, Україна одна. У музеї АТО пройшла акція, присвячена воїнам-учасникам Другої світової. Про них розповідали онуки та правнуки. Презентували фрагменти відеозаписів, фото та документи. До музею завітали самі ветерани Другої світової війни, а також учасники бойових дій на Донбасі та школярі. Наша мета – показати певну тяглість поколінь, стосунки, які існують між ветеранами і їхніми онуками і правнуками. Взагалі показати ці дві війни, трошки, можливо, якось їх співставити. Після того, як я повернувся вже з війни, в мене з'явилось дещо своє розуміння, що таке війна. І тоді я зміг задавати їй питання, от коректні запитання, для того, щоб дізнатися щось таке, що вона не згадувала до цього. Пропускний режим та гарантія безпеки. В обласній поліції запевнили, 9 травня містяни можуть бути спокійними. Дніпрян охоронятимуть 500 поліцейських. Додатково в цей день вийдуть на роботу ще 250 правоохоронців особового складу. У місцях, де проходитимуть урочистості, діятиме пропускний режим. У нас щодня відбувається замінування масою по Україні. На жаль, це замінування відбувається з території Російської Федерації. Для того, щоб не зірвати ці заходи,
Ми зарежимлюємо територію, і в разі повідомлення про замінування ми не будемо проводити евакуацію, а будемо давати можливість людям здійснити оці заходи, які вони собі запланували. І ми можемо гарантувати вам, що територія, на якій будуть проводитися ці заходи, вона буде безпечна. Гуртожиток без світла у Дніпрі. Жителям 9-поверхового будинку вимкнули електроенергію за борги. Газопостачання в домі немає, тож люди не можуть ані нагріти воду, ані приготувати їжу. Заборгували за світло вже декілька квартир. Чому в заручниках опинились ті, хто платить за комунальні, з'ясовувала Людмила Литвиненко. Марина бавиться із 7-місячною донечкою при свічці. Жінка не знає, як без світла купати та годувати дитину. Водонагрівач та плита працюють від розетки. Ми на грудному, але у нас зараз прикормна час. І нам потрібно дитинку варити овочі і м'ясо. Відповідно, ми це не можемо зробити. Тому дитина сьогодні у нас в магазині їду є. Усього у гуртожитку на вулиці Максима Дія без електропостачання лишилося 365 сімей. Люди скаржаться, світло зникло раптово. На дверь повесили просто объявление, вывеску о том, что ЖЭК предупреждают, что будут отключать свет. Но не сказали, в какие даты, когда и что. Просто отключение будет света за неуплату. Все люди легли спать, утром просыпаемся, света нет в общежитии. За електроенергію окремі мешканці заборгували майже 50 тисяч гривень. Однак найбільше ситуація обурює тих, хто платить справно. Люди вже дві доби не можуть навіть заварити чай. Газу у будинку немає. Як я буду дитинку? Що, вона прийшла за школу, чим вона буде? У мене продукти, м'ясо, вся це сама. Чим я буду кормити? Все закипіло, борщ, все, що мені робити? Я вважаю, що треба відключати тих должників по квартирам. Я дитя війни. Родилась в 44-му году. Я плачу, у мене ні копійки задолженості ніколи нет, ні в якому місяці. Я вчора всі таблетки попила від страху. І сьогодні вже 5 буду. У компанії постачальника пояснюють, про заборгованість у гуртожитку неодноразово попереджали житлосервіс 5. Вимкнути світло поквартирно не можуть. В даній ситуації у нас договір на поставку жилсервис 5. Индивидуальных договоров с населением нет. Счетчики установлены жилсервисом 5, скорее всего, для ведения технического учета по каждой квартире по потребленной электроэнергии. У житлосервісі виправдовуються, прямі договори із компанією-постачальником у жителів з'являться вже до осені. Зараз комунальники готують документацію, а ще обіцяють, незабаром у гуртожитку таки вимкнуть світло. Прийнято рішення написати гарантійні письма ДТЕКу, упросити їх підключити дані дома. У нас не один цей дом, у нас кілька домів відключено, общежитій. Підключити їх к електроснабженню і подавати їм електроенергію по часам. Допоки боржники не виплатять необхідну суму, жителі всього будинку бачитимуть світло лише по декілька годин – уранці та ввечері. Людмила Литвиненко, Богдан Попадін та Євген Лопатніченко. Деталі. У Дніпрі затримали автокрадіїв. Двоє громадян Грузії проникали в машини за допомогою код-грабера. Це пристрій, який вимикає сигналізацію. Скільки саме вкрали авто, наразі невідомо. Йдеться про серію злочинів. Відкрито кримінальне провадження. Було перевірено їх на причетність до скоєння даних крадіжок. Також було виявлено, що вони знаходяться нелегально на території України. В подальшому вони були передані до Державної міграційної служби з метою встановлення їхньої особистості та прийняття рішення щодо їхньої або депортації, або притягнення до кримінальної відповідальності. А далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Для одних дозвілля, для інших – перешкода на шляху. Тротуари Дніпра заполонили літні тераси, кафе та ресторанів. Чи законні вони? Виправити злочинця, не ув'язнюючи. У Кривому Розі малолітніх засуджених навчають жити за законом, але не позбавляють волі. Як це працює? Школа європейського зразка у Свято-Васильівці завершують реконструкцію опорної школи. Тепер там енергоефективний фасад, яскраві класи, інтерактивні дошки та нові меблі. Зараз підрядники облаштовують стадіон. Реконструкцію школи тут розпочали у 2018-му. Тепер заклад не впізнати. У школі тепло і затишно. Вона має власну автономну котельню, а як додаткове джерело енергії – сонячні панелі на даху. Поруч будують сучасний футбольний стадіон, майданчики для волейболу, баскетболу.
футболу и теннису, бігові доріжки з гумовим покриттям. Более 30 школ мы реконструируем прямо сейчас у нас в Днепропетровской области. Каждая уже реконструированная нами школа признается одной из лучших школ Украины. В Солонянском районе мы реконструировали первую Солонянскую опорную школу. Сейчас заканчиваем реконструкцию Свято-Васильевской опорной школы. Это одна из самых ярких школ Украины, школа яркого красного цвета. В этой школе новое абсолютно все. В школе изменилось все. Колосальна робота пророблена, тому що зовсім оновлена матеріальна база. Ми бачимо нову, сучасну, європейську, гарну школу, яка мотивує для навчання та розвитку. Не лише про зовнішні, а й внутрішні метаморфози в освітянській галузі говоритимуть сьогодні у «Гранях». Фаїно, тобі слово. Всім добрий вечір. Сьогодні ми говоримо про грані нової української школи і вищої освіти. Про ЗНО для абітурієнтів та ЗНО для вчителів, точніше зовнішнє оцінювання педагогів. Також розкажемо про особливості шкільних іспитів 2019 та нинішньої вступної кампанії, про збільшення мінімального прохідного балу на окремі спеціальності, про фахове випробування для вступу на магістратуру та формування інспекцій Державної служби якості освіти на місцях. Буде багато важливої корисної інформації і для школярів, і для батьків, і для вчителів. Дочекайтеся. Дякую, Фаїно, а ми продовжимо випуск. Батьки завжди знають, про що мріє їхня дитина, а що, як в сім'ї дітей семеро. І в кожного своє захоплення. Подружжя Басараб, що виховує дітей з інтернатів, знає, як приділити увагу кожному. Приміром, усім разом вирушити на екскурсію. Секрети телебачення розповідали маленьким гостям наші колеги з каналу «Україна». Кожна дитина цікавиться новим і прагне все перевірити на собі. Ці діти – вихованці дитячого будинку сімейного типу. Вони вирішили з перших вуст дізнатися про те, як це буде телеведучим. Ось це святая святих будь-якого телеканалу – студія новин. Ведучий Ігор Пупков, який знається на новинах, розповідає про все детально. Хто з вас хоче спробувати себе у ролі ведучого? Сідай. Ну що, ти собі подобаєшся? Щоб потрапити в прямий ефір, доведеться багато попрацювати. Але перший досвід Сніжани досить успішний. Добрий день! З вами Сніжана Моргун в ефірі новини. Вдячних глядачів дівчинка вже має. Ведучий ділиться секретами професії. Робиш глядацьку залу, сідаєш перед братами та сестрами, береш текст і читаєш їм вголос. А потім хай за тобою повторюють. Раніше Сніжана мріяла стати візажисткою. Після екскурсії телеканалом у неї з'явилося нове захоплення. Ну що, кажіть, вам сподобалось? Так. Да. Хто з вас тепер хоче стати телевізійником? Я. Ти? Так. Відкривати дітям світ, допомагати їм здійснювати мрії можуть не тільки батьки, а й інші дорослі, які опиняються поруч. Коли ти маєш і можеш щось додати до життя та зростання маленької дитини, ну це супер, це клас. Ти робиш свій внесок у майбутнє. Цим хлопцям і дівчатам з інтернатів пощастило потрапити у родину Басарабів. Поки мама працює, тато організував сімейну прогулянку. Я чувствую себе щасливою, коли ми з папою, з мамою кудись їдемо. Сніжана пригадує одну з найцікавіших поїздок. У межах програми «Сирітству ні» дівчинка з братами і сестрами створювала незвичайний мультфільм. Ми були в фонді Ріната Ахметова. Мені і моїм братам і сестрам подобалось роботи над сказкою. Фонд Ріната Ахметова уже понад 9 років допомагає сім'ям опікунів, прийомним родинам і дитячим будинкам сімейного типу. Завдяки роботі програми «Сирітству ні» більш ніж 9300 дітей знайшли своїх батьків. Хлопців і дівчат, які досі перебувають в інтернатах, підтримують амбасадори фонду у межах проєкту «Твоя суперсила». Допомагають відшукати у собі таланти і розкрити потенціал. Наталія Луба, Юлія Покідіна, Євген Якунін. Деталі. Зберегти здоров'я найстаршим мешканцям Дніпропетровщини. В Мечниково обстежили ветеранів Другої світової. На медогляд прийшли захисники, яким вже близько 100 років. Як все пройшло, дивіться далі. Молодці, все зберегти.
Ось так у супроводі музичного акомпонування лікарі Мечникова проводять ветеранів на медогляд. В очікуванні пацієнтів 40 різнопрофільних спеціалістів. До кардіолога першим на обстеження йде ветеран Василь В'ячеславович. Режим спокійно. Відстояв Дніпропетровщину і дійшов до Берліна, а в післявоєнні часи розміновував поля. Та попри все, каже, в свої 96 суттєвих скарг на здоров'я немає. Ну, перевірять на всякий случай внутрішні органи. Но мені советували травматологу или невропатологу попасти. Тим часом у кабінеті ультразвукової діагностики ветерана Георгія Геннадійовича обстежує лікар-сонолог. Латновато немножко поджелудочная железа, но это связано и с питанием. І хоч проблеми з підшлунковою залозою на здоров'я запевняє гріх нарікати. Пережив голодомор і війну, поранень не перерахувати на пальцях. Я попав в 5-й гвардейський полк 63-ї бригади стрільком радістом на бомбардировщики. Зробив я 42 виліти на бомбардировщики. 23 февраля 42-го року збит, тяжело ранений в голову. Ну, спасли, витягнули мене з самоліту. Зі сльозами Георгій Геннадійович згадує той день, коли сповістили про капітуляцію Німеччини. Зразу і горячительне, вино, водку, напились, як би це, така ейфорія була вже. Комплексне обстеження в обласній лікарні пройшли 40 ветеранів війни. Половина медичного персоналу призупинили свої часи прийому, аби детально діагностувати кожного. Ми приостановили роботу тільки для ветеранів нашого нового комп'ютерного томографа, МРТ, УЗІ. Апарата. Благодаря нашим консультаціям, обслідуванням наші ветерани проживуть ще десятки років. Обстеження для ветеранів лікарі Мечникова проводять вчетверте за місяць. Ті, хто не може самостійно пересуватися, очікують групу медиків з мобільним обладнанням вдома. Христина Темченко, Віталій Правдюк. Деталі. Прогулятись центром без перешкод тепер не вийде. Місто заполонили літні тераси. Поки одні люди там відпочивають, інші страждають, бо пішоходам залишили вузькі доріжки. Чи законні такі пробудови? Просто неба. Євгенія Москалець розкаже. З немовлям у візочку щодня гуляє Діана. Вміло об'їжджає ями та припарковані на тротуарах авто. Однак тепер з'явилася ще одна перешкода – літні тераси. Все заставлено терасами, заставлено рядом машинами. Іноді пройти просто невозможно. Або приходиться обходити по дорозі, щоб просто передвинутися. Або вибирати совершенно другий маршрут, іноді в об'їзд приходиться. Та чи дійсно літні веранди кафе заважають пішоходам? Деталі взялися перевіряти, та не самі. Знайомтеся, це Яна Куницька. Вона спеціаліст з архітектурного проєктування. І вона точно знає, якими мають бути завширшки тротуари. Тому беремо рулетку і вперед. У середмісті Дніпра ледь не біля кожного ресторану вуличний майданчик. Підходимо до найближчого. Вимірюємо відстань від крайньої точки тераси і до краю тротуару. Ми бачимо з вами цифру 1,5 метри. Це дуже мало для такого людного місця. І так на кожній пішохідній доріжці за маршрутом. За державними будівельними нормами, прохід для людини в один бік має бути завширшки 75 сантиметрів. Тобто самий мінімум для тротуару – це 1,5 метри. Але, за словами архітекторів, зручна відстань починається від 3. Якщо ж менше, то це вже небезпечний простір. Коли ми, скажімо так, звужуємо ширину тротуару, то ми отримуємо, ну, по-перше, не дуже комфортне середовище. Коли люди йдуть в натовпі, де так чи інакше хтось чіпляє, вони втрачають пильність. І це дуже класне середовище для таких от криміногенних якихось подій. Юристи кажуть, тимчасові споруди, такі як тераси, не заборонені. Про це мова йде в наказі 2011 року. Питання тільки у тому, як їх зводять. Розміщення регулюється законом України і от цим наказом. Тобто він описує порядок отримання документації, а будівництво описується ДБН. Звісно, факт з ДБН, ДБН, куди це паспорт прив'язки.
Чиновники додають, крім паспорта прив'язки, на вуличні майданчики повинні бути документи від міської ради, договір на оренду землі чи тимчасове використання тераси. Якщо папірців немає або прибудова не відповідає будівельним нормам, власнику вручають припис. І тоді у нього є 7 днів, аби самостійно її знести, адже потім це зроблять комунальники. Для того, чтобы снесли террасу, необходимо решение исполкома. За каждым районом закреплен инспектор, который все свое рабочее время инспектирует район на предмет проверки законности размещения временных сооружений. За нелегальні тераси підприємцям загрожує штраф – до 1700 гривень. Однак київські чиновники пропонують збільшити суму до 40 тисяч. Євгенія Москалець, Владислав Смичков. Деталі. 4 центральні вулиці перекриють у Дніпрі до Дня перемоги над нацизмом 9 травня. Весь день не можна буде проїхати Січеславською набережною від цирку до вулиці 6-ї стрілецької дивізії. Останню також повністю перекриють у першій половині дня. До обіду обмежать рух і набережною Перемоги та проспектом Гагаріна. А проспект Яворницького закриють від центрального ринку до площі Героїв Майдану та від історичного музею до Монумента Слави. Виправити злочинця, не ув'язнюючи. У Криворізькому центрі ювенальної пробації неповнолітні хлопці вчаться жити заново. Хоча кожен з них вже має судимість за викрадення автомобіля чи навіть розбійний напад. Чи можна змінити життя підлітка, який вчинив злочин, при цьому залишивши його на свободі, розкаже Тетяна Полякова. Усі ці хлопці порушили закон. Олексію 17. І він отримав рік судимості за крадіжку. Каже, до злочину його ніхто не спонукав. Це був свідомий вибір. Діло в тому, що ти береш і ти розумієш, що тобі за це буде. Ти підсознательно знаєш, ти підсознательно багато чого представляєш. Але коли у тебе гроші на руках після того, що ти зробив, ти себе чувствуєш чуть інакше вже. Тобто ти вже не думаєш про те, що ти зробив. Олексій разом з 10 хлопцями звільнені від покарання і знаходяться на випробувальному терміні. Арт-терапія – один з елементів виправної роботи. Нам потрібно по розміру вирізати скло. Щоб вирізати скло, ми беремо склоріз. Віктор Жердєв – волонтер, працює вчителем трудового навчання в школі. У центрі вже 2 місяці майструє з хлопцями поробки. Особливого підходу до роботи з цими підлітками, каже, не шукав. Головне – завоювати їхню довіру. Друзів, яким вони не можуть щось сказати, бо ті будуть щось там обосоромити. З рідними батьками вони також не можуть порадитись. А я та людина, якому вони можуть щось сказати, довірити, і знають, що це нікуди не піде далі. Окрім творчої роботи, у центрі підлітки спілкуються з правозахисниками, представниками центру зайнятості та відвідують психолога. Ми діємо. Ми діємо, виходячи з наших думок, з наших когніцій, з наших уявлень про себе, про світ, про різні ситуації. І якщо змінювати наші думки, то і змінюється поведінка. Тому психолог, використовуючи ці програми, намагається змінити зміст думок неповнолітніх, щоб вплинути на поведінку. Хлопці не відбувають покарання за ґратами, проте раз на тиждень працюють у центрі ювенальної пробації. В інший час навчаються. Намагаємось показати інше життя, що судимість – це не порок, і це не є клеймом на все твоє життя. Тобто після випробувального терміну сектор ювенальної пробації направляє матеріали для суду, і підлітка звільняють від відбування подальшого покарання. Тобто судимість у нього погашається. Він може почати нове життя. Нове життя, зізнається, почав і Олексій. У нього з'явилися нові цілі. Закінчив училище. Я повар 4-го розряду. Я люблю готувати. Тобто на кухні я себе чувствую ідеально. Саме смачними стравами, а не крадіжками, хлопець планує в майбутньому заробляти собі на життя. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. І це всі новини у випуску. Наш сайт 34.ua. Залишайтесь з деталями.